Обов'язків безліч, прав жодних, згадує Христина про роботу на фірмі з виробництва фотобуків. З начальницею обговорила зарплатню, умови роботи, графік та підписала договір. Формальний. В нем были прописаны мои должностные обязанности, сумма моего оклада, дата, с которой я вышла. Но это было указано одной линией, залито такой заливкой, такого цвета, как бы, ну, что не сильно было видно. Сразу я этому значения не придала, начала работу, как бы работала нормально, приходила вовремя. Каже, працювала повний робочий день, 2 тижні, після чого керівниця повідомила – кандидатура Христини їй не підходить. Я уточнила по поводу оплати за ті тижні, які я отработала. На що вона сказала, що зарплату вони платять тільки тим працівникам, які залишаються у них працювати, а мені зарплату не заплатять. І, як я поняла, в цій компанії така практика, тому що там є костяк людей, які там працюють постійно, а всі інші туди постійно приходять і уходять. Тобто, вместе зі мною туди прийшов чоловік 5, які точно так же швидко, як і я, оттуда ушли. Зароблені гроші дівчина так і не отримала. Юристи ж наголошують, на нелегальній роботі працівник фактично не має жодних прав, тобто відпусток лікарняних та стажу. Якщо ж ви, не дай Бог, заболієте, отримаєте производственную травму, она, по сути дела, такого не будет являться в юридическом аспекте, вы не сможете взыскать никаких денег с вашего потенциального работодателя. Ни один суд не примет у вас никаких доказательств, и взыскать то, что вам пообещали, у вас не будет никакой возможности. Ризикують і роботодавці. За кожного нелегального працівника загрожує штраф – 96 тисяч гривень. Є закон України, який ми придержуємося. Ми працюємо повністю в правовому полі, тому ми устраюємо всіх офіційно. Ми не хочемо з кимось договорюватися, давати якісь взятки, що ми працюємо повністю в білому. Нині, за результатами перевірок, 18% маріупольців працевлаштовані нелегально. Через це бюджет міста втрачає близько 122 мільйонів гривень. Це дуже великі суми. І для міста, в тому числі, це дуже хороша допомога. Ми ж знаємо, що сьогодні всі соціально-економічні програми, які в місті здійснюються, вони здійснюються в першу чергу за рахунок наших власних средств. Тобто це і ремонти школ, і лікарень, і поліклінік, і доріг, і житлово-комунальної інфраструктури. Натомість у місті понад 300 відкритих вакансій, розповідають у центрі зайнятості. Обробувальщики, це кондуктори транспорту, це водії, це також фрезерувальники, токари, наладчики, машиністи крану. Тобто, як ви бачите, в основному наразі актуальними є робітничі професії. Додає, зарплата на цих вакансіях від 5 до 20 тисяч гривень. Наголошує, деякі роботодавці згодні брати без досвіду та самостійно навчати працівників. Анна Мальцева, Кирило Піхно, Євген Бачив. Інформаційна програма «Дзеркало».